вільхівчиком Гусятинської громади катається Іван Космина. Мотоцикл чоловік разом з друзями і знайомими переробляв з дідового Дніпра. Цей мотоцикл 78-го року випуску. Йому вже 44 роки. Він життя побачив, тому що діду був польовим, він на ньому їздив, так витискав все, що тільки можна було. Потім я на ньому їздив ще коли в школі вчився, я йому теж накручував все, що тільки годин було. Чоловік каже, робота над мотоциклом зайняла 2 роки. З першого разу не виходило нічого, перероблялося дуже багато, і двигун 2 рази ремонтувався. Коляску мотоцикла чоловік переробив так, аби можна було в ній їздити на візку. З коляскою дуже довго потягнуло, тому що ми розрізали в 4 місцях. Розширювали, занижували, подовжували. Хлопці, які мені допомагали розбирати цей мотоцикл ще на початках, вони спершу не вірили, що я на ньому збираюся їхати. Ну і багато хто не вірив. Деколи самому руки опускалися, але там дзвонять: Ваня, ми там приїдемо, ми тобі допоможемо, все буде добре. У гаражі чоловіка є ще один мотоцикл та мопед. Їх Іван також планує відновити і удосконалити. Каже, якщо вийде, то один із них обладнає наметом. Це муравей. Це також майбутній проект. А то мопед Карпати. Там ще немає двигуна. На ньому немає двигуна, але двигун є. Я думаю, що він поїде. Я хочу в майбутньому зібрати таку невелику колекцію для виставок. Це так для душі. Декілька разів, щоб виїхати. Я ж навіть на Дніпру, я ж доїжджу кожного дня. Але для душі прокататися, показати іншим людям з інвалідністю, що це не кінець життя, якщо ви отримали свою травму. Можна жити, можна працювати і їздити на рибалку, в клуб ходити. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.